Доброго ранку, 7.30. Служба новин Суспільного мовника «Поділля-Центр» розпочинає інформаційний день. Сьогодні середа, 13 березня. В студії ведуча Світлана Поробок. Сьогодні вночі, повідомляє старший інспектор прес-служби управління патрульної поліції Хмельницької області Роман Мартинюк, на автодорогах Н-03 Житомир-Чернівці та М-12 Стрий-Знам'янка, які обслуговує патрульна поліція, нетверези за кермом не виявили, не було й дорожньо-транспортних пригод. У Хмельницькому вночі службу 102 викликали 49 разів. За словами інспектора прес-служби, більшість викликів стосувалися порушення тиші, пиятик в громадських місцях та сімейних конфліктів. В обласному центрі поліцейські виявили одного водія з ознаками алкогольного сп'яніння, минулося без дорожньо-транспортних пригод. Порушень правил дорожнього руху за ніч зафіксували 34 випадки. За словами інспектора патрульної поліції, водії перетинали перехрестя на червоний сигнал світлофора, не виконували вимоги дорожніх знаків, розмовляли по телефону за кермом, не користувалися ременями пасивної безпеки та не вмикали показчики повороту під час зміни руху. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Катерина Юхимук, народилося 7 дітей. 5 хлопчиків та 2 дівчинки. Найбільша вага немовляти – 3 кг 850 грамів, найменша – 3 кг 50 грамів. Шаровецький сільський голова Болеслав Бондар повідомив, навчання в Мацьковецькій школі Хмельницького району відновиться у четвер, 14 березня. За його словами, підрядники, працівники Хмельницького приватного підприємства обіцяли за сьогодні закінчити перекриття частини даху школи, яку, нагадаю, в неділю, 10 березня, знесло шквальним вітром. Сільський голова каже, жодної скарги від батьків чи вчителів на призупинення навчання ні він, ні виконуючи обов'язки директора школи Олександр Гуцал не отримували ні письмово, ні усно. Як учні наздоганятимуть навчальну програму у школі, поки не вирішили. Капітальний ремонт гематологічного відділення Хмельницької обласної клінічної дитячої лікарні на стадії завершення. Про це повідомив директор комунального підприємства архітектурно-будівельного проєктування Хмельницької обласної ради Володимир Сельський. За його словами, на завершення капітального ремонту рішенням останньої сесії обласної ради на 2019 рік виділено кошти в сумі 5 мільйонів 170 тисяч гривень. З них частина піде на завершення будівельних робіт, частина – на закупівлю медичного обладнання. Роботи планується завершити за 3 місяці, але в залежності від того, як зараз буде графік фінансування. Будівельники працювали всю зиму, підрядна організація вкладувала свої кошти, жодного дня не зупинялися. Сьогодні монтують, влаштовують двері. Було в свій час замінено і вікна частину, і всі повністю підоконники. Залишилося підлогу упорядження провести – це лінолеум місцями, а в деяких кабінетах – це плитка обліцювальна. Встановити необхідно ще сантехнічні прилади. Взагалі-то вже практично будівля готова для того, щоб відділення могло перейти і дітки лікуватися в новому відділенні. Деражнянська дівоча волейбольна команда 2006 року народження пройшла відбір до фінального туру Чемпіонату України з класичного волейболу. Повідомляє телефоном тренер відділення волейболу Деражнянської дитячо-юнацької спортивної школи Юзефа Слівінська. За її словами, перепустку на заключну частину національних змагань спортсменки здобули після 3-го туру Чемпіонату України в Чернігові, де змагалися 4 команди підгрупи – Деражнянська, Чернігівська, Вінницька та Житомирської області. Отримали 3 перемоги над містом Житомир. В Житомирській області ми зіграли 3-0, в Вінницю ми виграли 2-1 і місто Чернігів теж 2-1. В сумі ми отримали 7 очок і серед 13 команд до фінального туру ми війшли в шестірку кращих команд з першого місця. Фінальний тур у нас відбудеться з 21 по 24 квітня. Місто ще визначається, але дуже приємно, що наша команда займає найкращу позицію, найбільше очок отримала. Наш випуск на цьому завершено. Ефір каналу «Поділля-Центр» продовжить твій ранок. А я нагадую, що всі наші матеріали ви можете побачити на нашому сайті, на офіційній сторінці Facebook та каналі YouTube. І якщо ви стали свідком події, чи вам є про що нам розповісти, пишіть, надсилайте відео на нашу електронну скриню чи телефонуйте. Усі наші контакти на вашому екрані. Зустрінемося о 8:00.